Hi. Це буде дуже легка та прагматична доповідь. Я перепрошую за мою українську мову. В Одесі складно з практикою, але я буду намагатися спілкуватися рідною мовою. Та буду використовувати англійську, якщо я не знаю, як це сказати українською. Отже, часто токи розказують про якісь космічні системи великі, хайлот, на яких працюють наші старші товариші, які архітектори, вони використовують якісь складні системи, фреймворки, пишуть свої. Це дуже файно, гарно, але для мене не зовсім зрозуміло, як це використовувати в моїй повсякденній праці. Тому я спроектував цей доклад як essential степи, як використовувати новітні технології з мінімумом ресурсів, часу та імплементувати їх на ваших проєктах. Про мій проєкт. Це система для бізнесу, де порядка 20 тисяч кастомерів та порядка 50 тисяч реквестів в день. Це nothing fancy, но технологічний стек, який ми юзаємо, він досить великий, і об'єм даних в день пару гігабайтів з багатьох девайсів. Ми використовуємо Azure SQL, та цей ток буде про Service Fabric і як ми мігрували на нього за 2 місяці. 2 місяці, але це був 1 місяць та 2. Це було досить складно, але було весело. Так. Окей. Це наш starting point. В нас було дофіга legacy. Були дивні речі, як WebForms, MS Ajax, AngularJS, Windows сервіси та багато чого іншого. Основні іші, які в нас були, це security. Тому що зробити секюрним Windows Server 2008 on-premise CIS 7 версії – це досить складно і потребує величезного ефорту. Ще одна проблема в нас була – це наш CI/CD pipeline. Це був Octopus Deploy та Team City. Якщо ви працювали з цими тулами, ви, мабуть, знаєте, що зробити якийсь pull request чи review – це досить складно, і ми використовували якісь кастомні ad-hoc solution. В нас була класична трилеєрна архітектура та щось на кшталт 10 VCF-сервісів. VCF-сервіси та веб-форми – це MVVM паттерн, і це було 7 років тому. Окей, okay, so legacy systems. Ми старалися щось з цим зробити, але у певний момент часу стало зрозуміло, що ми не зможемо рости з кастомером, то треба щось робити. Full rewrite системи кастомер наш full rewrite був запропонований, але кастомер відмовив, тому що скоп був на 3000 часів, ось щось таке. Тому 3000 часів, да. Якщо все працює, і ви приходите до кастомера, говорите і щось пропонуєте йому на кшталт
нове і фенсі. І він говорить, нафіга, якщо все працює і не треба нічого робити. Тобто наш естімейт був 2 місяці, і за ці 2 місяці ми повинні були зробити делівері першого мікросервісу, який вирішив би декілька питань. Це наші main goals. Это ability to scale. Basically, ми мали ситуацію, коли наш кастомер мав придбати іншу компанію, яка була в 5 разів більше, ніж наш кастомер. І поскейлитись десь разів в 6, може. І зробити це з legacy-системою. Можливо, ми б змогли, але навряд ли. Навряд ли. Сой за мій український. Мені. So, за ці 2 місяці ми також свічнулись на Azure DevOps і свічнулись з .NET 4.4 на NetCore 2.2. .NET 4 – це C-Sharp 4. Це відсутність тасків, це event asynchronous pattern для синхронного коду та доволі багато legacy і якихось вещей, з якими ми нічого не могли зробити. Ну і main reason – це був нова строка на LinkedIn в скілах. Тому що це дуже важливо. Якщо вас будуть шукати, якщо вам хтось говорить, що він любить щось новеньке, це так, ми теж любимо, але LinkedIn – це важливо, і всі ми повинні це розуміти. Ми дуже лейзі, тому ми не хотіли обслуговувати цей сервер 2008, це якась дупа. Чесно кажучи. Окей. І main focus for us is focus on development. Ми витрачали дуже багато часу на якісь інциденти та сервіс-реквести, пов'язані з нашим legacy. Maintenance його був дуже складний тому що Legacy мав лог фонет, знаєте таку того, да? І логи були без ELK стеку. Тобто це по SSH до серверу та читання текстових файлів та читання текста. No maintenance and scalability on demand. So our estimation. Ми вирішили зробити міграцію маленькою. Ми взяли декілька сервісів, які відповідали за інвойсинг. Тобто це були важливі сервіси, які повинні були працювати дуже швидко. Ми заестімейтили кост в Azure цих сервісів за допомогою Azure Calculator. Потім ми зробили evaluation, чи зможемо ми весь код скинути до NetCore 2.2 та Service Fabric. Ні, ми не змогли. Це окей. Тому ми відмовились від 2 і залишили один сервіс. Це теж було окей. І ми використовували 3-point estimate, not too short. Це ок, всі розуміють, що таке 3-point pessimistic, realistic and optimistic estimates. І ми вклалися в pessimistic.
Це було складно, але ми вклалися в песімістик. І останній вікенд перед delivery ми працювали 18 часів. Всього. Тобто старт small. Якщо ви заестимейтили 360 часів як песімістик, додайте ще десь 40-50 ваших персональних, і ви зможете мігрувати на Service Fabric на вашому маленькому проєкті. Інакше не було б ніякої міграції, basically. So, we estimated cost of environments, and so on, and so on. Це був гарний estimate, але в нього ми всунули basic refactoring. З трилер ми свічнулись на domain, на Onion. Onion це майже трилеєр, але без hard dependencies. Basically it's dependency і inversion. Всі працювали з трилеєром та Onion? Ні? Окей. Це не дуже цікаво. Окей. Це наші expectations, наш estimate і reality. Ми очікували, що код буде зелений, і він жовтий десь був такий же самий. З часами ми десь на 1/5 пролетіли, але ми мали наші вікенди. Performance. З перформансом це інтересна штука. Ми мігрували на stateless сервіси. Був маленький пристадій. Ми витратили на пристадії теж вікенд, але не включили його в estimate. Тому що ми хотіли мігрувати любою ціною. Наш пристадій показав, що stateful сервіси будуть рази в 3-4 дорожчі, ніж stateless. І та difference by performance рази в 2 може. Але complexity проєкту буде досить великий. І complexity ми очікували, що Service Fabric це дуже складно. І буде дофіга оверхеду, але це не так. І мейнтенанс його, і сам свіч був достатньо легкий. Проблеми були з неткором 2.1, а потім 2.2. Окей, трошки термс. Service Fabric Cluster. Це кластер, який включає в себе ноди, за якими знаходяться Virtual Machine Scale Sets. Є primary нода, яка контролює всі інші, і primary cluster set. Видаляти або скейлити машини на primary ноді – це досить опасна справа, і я не рекомендую, і Azure не рекомендує її теж робити. Stateless – це single partition service. Basically одна VM-ка ранить один екземпляр вашого сервісу. Якщо дивитися на Application Insights, наша одна нода тримає три VM-ки. Ми маємо 3x3 ноди. І десь в пікові моменти Application Insights показує, що ми маємо десь 15 інстансів онлайн. Тобто stateless інстанси піднімаються досить дивним чином, і Application Insights показує більше інстансів, ніж ми бачимо. Окей, stateful сервіси – це сервіси, які зберігають стейт на самій VM-ці. Якщо треба зробити щось супер дешево,
якийсь швидкий мультипаралел процесінг, то це дуже гарна річ. Я знаю людей, які запускають JavaScript програми на досить дешевих машинах. Досить дешева машина – це одне ядро з 20 гігами SSD. Вони ранять там близько 20-30 партицій. Тобто 20-30 інстансів, які консумують дані і записують їх в базу даних. Далі, що є в Service Fabric? Є load balancer. Load balancer это load balancer це по факту реверс проксі, яка прикриває віртуальний нетворк, де знаходяться ваші інстанси. Тобто весь скейл-сет за нодою він знаходиться в своєму нетворку. Load balancer включає в себе virtual network для скейл-сета, проби health проб, це системні штуки Service Fabric, щоб потестити, чи живий вас чи ваш інстанс ще живий та може отримувати реквести. Наші сервіси це Netcore 2.2 та Kestrel. І в нас є декілька кластерів Application Insights для стейджингу та продакшену, і весь логінг наших сервісів раниться там, стрімиться туди. Окей. Як ми це робимо? Самий елементарний спосіб – це портал. Другий спосіб, який я використовую та є фаном, це Azure Command Line Interface. Це Bash та Azure CLI. Дуже straightforward, і весь сетап кластеру – це 10 строк. ARM template з JSON, це гарна річ, але з ними є issues. Якщо ви їх використовували та спробували експортувати з вашого кластеру або VM-ки, то ви, мабуть, бачили ситуації, коли ви отримуєте exception на експорті, о тому, що ви не змогли експортувати деякі параметри. І ви не можете ніяким чином вияснити, які. Це Microsoft. Тому деякі issues є. І для локальних environment'ів ми використовуємо чистий PowerShell. Він має Azure Command Line теж. І development у нас, development всього цього добра у нас відбувається локально, без кластерів в Ажурі. Тому це досить convenient і це дуже дешево. Окей, перше наше іще було з тим, що ми не додавали логи. Ми використовуємо для інших солюшенів, серілог, але серілог зі стейтлес інстансами на декількох машинах працює дуже нестабільно. Та тут є issue з пайпом, який стрімить це в Application Insights. Також ми зустрілися з тим, що Microsoft робить deprecation of commands. Ми полюбляємо PowerShell, Azure CLI, але наші скрипти, які ми використовуємо для деплойменту, стейджингу або девелопмента, вони зненацька перестають працювати. І ми в Educated Guess намагаємось зрозуміти, що змінилося. Також Microsoft деякі команди просто не хоче додавати або фіксити баги. Тож деякі команди можуть просто не працювати. Також є issues. Хтось бачив старий Azure Portal? А використовуєте зараз?
І це все тому, що як у нас було funny issue, коли ми спробували додати туди адміністраторів. І ми не змогли це зробити через новий Azure Portal. Адміністраторів – це DevOps, який може щось создавати, видаляти та скейлитись. Скейлитись, я маю на увазі scale up зі свічем інстансів. Ми сказали, що це easy, і ми додамо його за один час, але ми витратили на це 6. І поки зрозуміли, як це робити на старому порталі. І деякі areas of Azure Fabric, ми думали, що ми знаємо, як вони працюють, але ми досить сильно помилялися. Ми працювали з скейл-сетами, які є базою Azure, але ми не почитали документацію, тому що є певні ліміти, і якщо ти спробуєш скейлитися на праймарі ноді, в тебе може крашнутися весь кластер. Але про це далі. Ще одна штука. У Service Fabric нема embedded сертифікатів, як на Azure Web Sites. Тобто, якщо ви деплоїте ваш кластер, він працює без сертифікатів, і це ваша responsibility, що ви повинні задеплоїти всі сертифікати на всі ваші інстанси. І якщо ви скейлитесь, то вам потрібно писати досить дотепні скрипти та ранити цей деплоймент і робити валідацію, чи ваші кастомні або доменні сертифікати і заінсталилися на потрібну ноду. Окей, security. По security це досить easy, тому що ми не security інженіри, тому ми вирішили це все віддати в Ажур. Ажур має security portal, security suggestions, analytics та все інше. І ми раз на тиждень читаємо репорт, хто як сканував наші API в Service Fabric, та хто як питався його зламати. Тобто, якщо у вас on-premise якісь API чи сервіси, скоріше всього, ви про ці атемпти навіть не дізнаєтесь. Це ще один пункт, чому розумно використовувати цю технологію. Окей. Identity. Хто використовує Identity Server 4? Окей, всі інші скоро свічниться туди, бо я, чесно кажучи, не знаю іншої опції на даний час. Ми використовуємо Identity Server 4 як Identity Provider, NetCore Identity як Registration Pipeline, але головне тут те, що ми використовуємо Azure Managed Identity. Воно ще в прев'ю для багатьох сервісів, але на ваших веб-апках, в вашому сервіс-фабрикі, це не сервіс-фабрик, це scale-set, має цю опцію, і ви можете додати ваш Managed, ви можете зробити кастомну Identity для вашого аплікейшену та додати його на Azure Key Vault. Ми все зберігаємо в Azure Key Vault, всі connection стрінги, пасворди, сертифікати та все таке інше. І ще один поінт, який ми забули, це валідація після міграції з VCF. Хто використовував VCF? Вау! Окей, VCF дуже мощна штука, в неї є багато опцій для валідації того, що реквест, який прийшов,
має права доступу до якихось entities. В веб-апі, якщо приходить реквест з JSON токеном, ми не робили валідацію цих токенів. І це був ще один гап, який ми срочно ліквідували після delivery в production. Окей. Якщо ви робите якусь міграцію, то треба подумати двічі, чи зможете ви її зробити. Я знаю декілька проєктів, які не змогли це зробити, і після 2-12 місяців проєкт закрився. Файно. Файно. Тобто плануйте ваш мігрейшн з вашим вільним часом. Плануйте так, що у вас може закінчитися, і вам потрібно буде його швидко писати код, багато коду, та фіксати його. Окей, костилі. Azure – це продукт Microsoft. Він дуже файний, клауд-агностик і все таке, але дуже багато потрібно використовувати якихось костилів. Перший костиль – це те, що ви можете до Кейвалту залити сертифікат, але ви не зможете прочитати з нього приватний ключ для вашого енкрипшена. Це дуже тупа ситуація, але вийти з неї можна, якщо використовувати не код для сертифікатів, а код для секретів. Код для секретів має доступ до сертифікатів, і ви зможете вичитати все. На Stack Overflow можна знайти досить багато дивних тем на кшталт цього. Також деякі екзампли кода Microsoft мають гепи, тобто ви зможете скачати Application Insights і Example for Service Fabric, ви його запустите, але стріма у вас не буде. Тобто вони забули заембедити конфігурацію туди. І в документації про цю конфігурацію немає жодного лінку. Отже, я не буду зупинятися довго тут. Це репродюс краша нашого кластера. Ми спробували поскейлились, додали 5 інстансів, попрацювали з ними та вирішили зробити скейлдаун. Після скейлдауна ми не змогли видалити наші інстанси, які поскейлились вниз, але залишились в нашому кластері. Я розповім про це на нашому воркшопі. Якихось речей веселих, які відбуваються, їх дуже багато. Вони є. Окей. Якщо ви деплоїте все в продакшн, перше, що треба потестити, це моніторинг, це ваші нетворк-логи, це ваші івенти і чи працює ваш Application Insights. В нас не все працювало. І ми не перевірили це в перший день, тому що було дофіга реквестів з саппорту. Отже, чекайте все, що ви деплоїте. Всі наші логи стрімляться до Application Insights та aggregate статистику ми збираємо в Azure Monitor. Будьте дуже обережні зі скейлінгом, scale up and scale down. Перша порада Microsoft, якщо у вас є якісь скрипти, якщо ви готові, якщо ви це пробували 1000 разів перед тим, як поскейлити up или out ваш кластер, зробіть копію кластеру та поскальте його на стейджингу, тому що можуть бути проблеми. І ці проблеми реально є. Слайд, який я показував отут, це копія нашої проблеми з продакшену. І це реальні кейси. Тобто, любі
any operation with scale out, scale in should be tested on staging. Okay, Linux. Microsoft обожнює Linux, так? Але дефолтові темплейти Azure Service Fabric не працюють на Linux інстансах. Тобто ви можете скачати темплейт, запустити його на своїй машині, на своєму ПК, задеплоїти на Azure Instance, але деплой на Linux Instance в нас це not happened. Just not happened. Якщо у вас є expertise in Linux troubleshooting, то це гарна ідея, тому що ви зможете зекономити купу грошей, купити на ці гроші якісь додаткові інстанси та погратися на енвайрменті заказчика та повчитися. І також .NET Core є в .NET Core є issues на Linux. І ви повинні спершу погуглити, які проблеми саме є. Окей, це було досить швидко, я пропустив багато матеріалу, але буде воркшоп, і там буде дуже фаново. Там є готові 5-stage application, є навіть трошки по security and HTTPS. Так що приходьте. Summary. Це був сміливий атемпт мігрувати наш VCF, але він добре закінчився. Service Fabric, якщо у вас щось невеличке, якщо у вас є Web API або MVC Application, ви можете мігрувати easy. Це досить елементарно, якщо ти вже знаєш, так? І в мене є репозиторій, є репо онлайн на GitHub для воркшопу, яке вам допоможе це зробити, at least потестити це, як це все працює. Ми юзали саме простий кейс, це stateless сервіси. Є stateful, це next level, це складніше, і є ще Service Fabric Mesh і Service Fabric Actors. Ну, мій ток про невеличкі проєкти. Невеличкі проєкти я маю на увазі до 20 тисяч клієнтів вашого аплікейшену та 50-100 тисяч реквестів в день. Я не розповідаю про CQS, CQRS. Actually, ми юзаємо CQS. Тому що в нас 5 інстансів, вони для write, та 7 інстансів сервісів для read. Ми це зробили досить easy. Copy-past, web API, та в одному аплікейшену ми видалили всі пост, post-put, а в іншому оставили що? Get. І все працює досить швидко, і з Service Fabric ви зможете використовувати цей CQS, CQRS досить вільно і досить easy на маленьких проєктах. Тобто, якщо у вас не вистачає, у вас нема перформансу для запису даних, ви можете додати декілька інстансів, які будуть писати, та поскейлити ваш Azure SQL. Стосовно Azure SQL, з партішенами та шардінгом мені досить складно сказати, з чим воно не може справитися. Basically, в нас є Azure SQL. Якщо в нас росте data write, ми просто скейлимось на один тір. Це десь 3-4 минути, ми пропускаємо всі дані і скейлимося вниз. І івенти ми не використовуємо, але в день це багато гігабайтів маленьких даних, і в нас декілька баз, які обмінюються даними, і все
Середній респонс в нашому аплікейшені – це 100 мілісекунд. Тобто на Angular аплікейшені у клієнта за 100 мілісекунд з'являються дані. Перед міграцією з VCF, веб-формами та всім таким іншим це було полсекунди, 500 мілісекунд або секунда. Тобто наш перформанс зрос разів в 5. А по ціні? По ціні, дуже важливо. Наш базовий кластер, якщо ми коли ми стартували, зараз я вам скажу. Одна нода Service Fabric з трьома інстансами в місяць – це порядка 300 євро. Це був наш starting point. Так. Чекай. Дякую. У мене таке загальне питання. Тобто, ідея була перевести legacy application із on-premise, із старими технологіями в cloud, використовуючи нові технології, так? Та знизити latency. Коли ви прибирали solution, тобто я розумію, який Azure Service Fabric, мав би бути ще і serverless, і те саме SaaS від Azure на основі сервісів. От мені цікаво, чому ви прибирали на Service Fabric, як можна порівняти їх з двома іншими solution? Service Fabric, тому що не потрібно ніякої оркестрації для скейлингу. Basically, в нас сервіс Fabric без докеру та без іншого фенсі стафу. А апсервіс? Апсервіс, темплейти для апсервісу та його скейлинг, там теж використовуються ті ж самі Virtual Machine Scale Sets, но прайсинг сервіс Fabric та можливість в майбутньому з нашої перспективи майбутнє за Service Fabric. Тому що девелопмент цього фреймворку він йде значно швидше. Він дозволить нам використовувати Docker та іншу оркестрацію, якщо нам буде потрібно. Це те, чого не буде в ап-сервісі. І всі наші девелопери будуть familiar, і нам і в Service Fabric ще один такий point, апгрейд софтвер, який робить Microsoft, він йде досить seamless. Якщо ви використовували класичні VM-ки або класичні VM-скайл-сети, ви, мабуть, зустрічалися з ситуацією, в якій ваші інстанси is not available because of the updates, і такий кейс в минулому році був апгрейд Azure від Meltdown та інших вразливостей CPU Intel. Service Fabric інстанси не постраждали. У нас був даунтайм тільки однієї ноди, і тільки він був десь 15 хвилин. То інші ноди Service Fabric підняв для нас сам. Так. Давайте ще два питання. Стоп, дай так. У мене два простих вопроса. Какая судьба Legacy после этого перехода и как общается сейчас Legacy с новыми сервисами? Слушное запитание. Netcore має embedded connectivity with VCF services. So basically it's the same functionality as it was with VCF. You will add the reference for your old service. Sorry for English. Yes. I mean it's much easier for me to talk in English and my presentation in English actually, so it will be more fluent. So Netcore 2.1 have good functionality, and basically he will create connectivity for your old VCF services without any issues. It will be asynchronous task-based endpoints. And one of the services that we cannot migrate is the service that is
fetching some data from file system. And we actually put a tunnel between our Azure Fabric instance and on-premise instance with this VCF and embedded service reference. I can show this functionality on the workshop, actually. Because application insights use application insights, it's the same VCF service. Maybe you don't know it, but if you embed it into Service Fabric application, you will have a VCF reference, actually. Next question. Чи могли ви переходити на Service Fabric Mesh? І ще одне коротеньке питання. Чи дозволяє Service Fabric піднімати інстанси в декількох Azure регіонах? Ми плануємо використовувати Service Fabric Mesh, тому що це Next Generation, і він вже в Public Preview. Регіональні інстанси ми не плануємо використовувати, тому що ми працюємо з Європою, і такої таски в нас нема, але це... Мабуть, буде слушна ідея потестити це. Дякую за ідею. У нас є така можливість. Так, я думаю, питання ми зараз обріжемо. Передавайте на передний капот сюди. У мене дуже багато контенту, то приходьте на воркшоп. Дуже багато коду і дуже багато якихось нюансів. Супер. Чек. Там ззаду чути, що я просто говорю пустий мікрофон? Пустий мікрофон. Але чути, так? Добре. Я ще раз перепрошую за мою українську. Це був перший ток в моєму житті на українській. Дякую. Це було... It's easy to speak in English, but it was a good challenge, and thank you for your patience, guys. Я від лиця нашої конференції, ком'юніті, так само хочу подякувати Станіславу і подарувати цю супер-кльову футболку. Дякую.